Смотря з якого боку подивитися. Ну, вроді в хатах не дуже холодно, але насамперед дуже сиро. Тому хотілося б, щоб якнайшвидше було опалення. Економить, бо ще тепло. Дешевше було для бюджету. Ну, мерзнем. Ну, не привыкать. Вот сейчас потеплело. Сейчас хорошо. Ночью и утром некомфортно. Днем более-менее. Поэтому я и так. Как-то так. Можно включить чуть-чуть. Ну, если есть такая необходимость, можно и подождать. Наприклад, в нас в квартирі дуже холодно. Але, можливо, в когось тепло, я не знаю. Але я вважаю, що вже пора. Тому що, наприклад, я ходжу вдома, от тепліше вдягнена, ніж зараз на вулиці. Тому, на мій погляд, треба, пора. Ну, на моє мнение, можна підождати. Можна підождати. Чого? Тому що там жарко і будуть відкривати окна. Тому я вважаю, поки що не треба. Ну, если будет понижение теперь хотя бы минус, но у нас все время плюс. Так что можно потерпеть. Холодно дуже, дуже холодно. Дуже пощастило людям, які живуть у своїх будинках, тому що тепло, а ось приїхали до Харкова, до сестри, а тут дуже холодно. Додому хочеться, щоб було тепло. Нічого страшнішого в цьому немає, тому що, звісно, на погодні умови, якщо подивитись, то, в принципі, можна ще трохи почекати. Ну, звісно, якщо там через тиждень буде там мінусова погода, там стабільна, то звісно треба вмикати опалення. А на даний момент це, ну, для нас принаймні не критично зовсім. Думаю, для того, щоб зберегти та накопичити на час, коли буде дуже холодно. Тому ми всі повинні розуміти це. Ну і ми це розуміємо, тому що так буде краще. Згодна потерпіти. Гріємося, як можемо, там, включаємо обігрівачі, поки терпимо. Добре, так, добре. Та, ну і тепло. Дуже правильно, я вважаю. Ну, важко відповісти так одразу, але я вважаю, що, по-перше, це економія і не лише бюджетних коштів, а й економія громадян. Це дуже важливо в дуже такий важкий період нашої країни. Тому вважаю, що це вірний крок. Ну, хто де живе. Якщо в квартирі, то там може і прохладніше. В частному, звісно, треба вже топити. І ще можна потерпіти. Якщо діток маленьких немає. Так, да, люди ж гріються як-то. Дуже добре зараз на вулиці. Погода нам дозволяє ще чекати. І в квартирах не дуже холодно. Ще... Чекаємо, чекаємо. Головне, щоб була швидше перемога.